Найстарший – 81 рік, наймолодший – ще не має 2 років. На пероні внутрішньопереміщених осіб зустрічають представники різних організацій. Пані Любов – психолог головного управління ДСНС України в Закарпатській області. Одна з перших, хто надає емоційну підтримку евакуйованим. Сьогодні ми зустрічаємо осіб, які були змушені покинути свої домівки із зон, де найбільш напружена ситуація. В наші функції входить звичайна така перша базова психологічна допомога. Тобто, звичайна турбота про людей, задоволення їхніх базових потреб – це саме те, чим що їм зараз потрібно. Наразі така підтримка вкрай важлива, адже люди виїжджали під обстрілами зі зруйнованих будинків. Приїхали з міста Константинівки, забрали евакуаційний центр. Жити нема, все розтрощено. Дома нема, нічого нема. Жити там нема. Постоянно накривають, постоянно прильоти. Про все, що виїжджали. Город уничтожають. Речі якісь встигли взяти? Чуть-чуть, не всі, звісно, ну, чуть-чуть успіли, а так. Дома позгоріли, а що там толку брати? Нічого. Цього разу із очікуваних 40 осіб прибуло 29 людей, частина з яких будуть поселені безпосередньо в Мукачевському районі. Сьогодні зустрічаємо евакуаційну групу з Донецької області. Супровід надають громадські організації, вже безпосередньо на місці буде робота організована головами. Основний супровід на вокзалі надали представники волонтерських організацій. Перенесли багаж, нагодували і посадили в автобуси, які повезли їх до місць тимчасового проживання. Також благодійники пообіцяли й подальший супровід. Направляють до нас запит, коли потрібно людей зустріти, коли потрібно людей відвести до місць тимчасового проживання, які розташовані в Закарпатській області, які зареєстровані відповідно до постанови номер 930. Ми зустрічаємо людей, надаємо соціальний супровід, юридичну підтримку, психологічну допомогу. А вже після того, як їх розселять в місцях тимчасового проживання, то ми вже для самого центру надаємо необхідну підтримку. Сьогодні зустрічаємо евакуаційний потяг з Донеччини. Гуманітарна місія «Проліска» саме виконує евакуацію по Донецькій області. Нашими евакуаційними рейсами ми довозимо людей з Курахівської громади до міста Павлоград, де відбувається посадка на евакуаційний потяг на захід України. За минулий місяць нашу місію таким чином з Донеччини було евакуйовано понад 1300 осіб. 920 – це саме люди з Донеччини. І ця цифра 920 також враховує немобільних, поранених, важкохворих осіб, які евакуюються спеціальними медичними транспортними засобами в присутності медичного персоналу. Евакуйованих розселили в місцях тимчасового проживання в Міжгірській, Воловецькій, Вишківській та Верхньокоропецькій територіальних громадах.